Гей, я не знайшла нічого поїсти, а кухня взагалі пуста. От, тітько, я забула сумку. Я принесла тобі ось це. Це було... Бляха, я навіть не знаю, що відбулося. Все було як у тумані. Як ти почуваєшся? А як ти почуваєшся? Я... Все добре, я... Я просто рада, що з тобою все добре. З тобою ж все добре. А пробач, я ж тільки не питала. Все гаразд. Гаразд, вони не знайшли радіо, взагалі нічого. Що це в тебе? О, вони знайшли інший офіс містера Ха, тому про всяк випадок. А що сталося з світлом? Не знаю. Тобі краще? Я в нормі. Начебто. Завжди, вони що, пішли до радіорубки? Телефон здох, вони хочуть подати сигнал СОС. Ми тримаємо оборону. Ще хтось з вас це чув? Мені здалося, ти сказала, що Ділан та Райан вже пішли. Лишайтеся тут, я перевірю. Ми не знаємо, що там. Можливо, воно небезпечне. Так, саме тому я йду перевірити. Жодних ознак їх присутності. Коли знайдеш їх, облий кров'ю і тримай мене в пащі.
От бляха! Бобі, де ти вниз лазиш? Ей, то ж це... Можливо, не найкращий час, але той, ну, типу... Що? Так, то ж я просто, знаєш, думав про початок літа і... Коли ми вперше зустрілися, і початок зміни, і... Ну, як тепер, коли літо закінчилося, і ти, знаєш, це ніби востаннє ми бачимось. Пробач, Нік, що ти тільки що сказав? Гей, не переймайся за Кейтлін, вона крута. Я знаю. Вибач, Нік, я просто відволіклась. Давай просто переживемо цю ніч, гаразд? Можливо, я неправильно зрозумів ситуацію, але... Мені здавалося, що ми наближались до чогось більшого. Ну, а ти хотів, щоб трапилося щось більше? Ти що, тупа? Гей! Пробач. Я просто думав... Звісно, я хотів, щоб це трапилося. Я просто не знав, чи ти хочеш. Тепер, здається, наче це було давно. Так ти хотіла, щоб це трапилося? Ну... Ти можеш мені сказати? Так, я гадаю... Ха. Ти просто сказала це, бо я нікчемний. Нік. Та що там відбувається, Кейтлін? Нам треба сховатися, нам треба сховатися. Зараз, я зрозумів. О, Боже мій. Що сталося? Боже, куди ти діла дробовик? Нам треба тікати. Ні, нам треба сховатися. Хутко. Отже, радіобудка схожа на справжнє радіо. Я думав, що вона лише для твоїх ранкових оголошень. А, так, так, раніше вона і була справжньою радіостанцією. Знаєш, я маю на увазі технічно це все ще так, але більше ніхто не слухає радіо в таборі. Так. Насправді дивно, що колись були діти зі своїми плеєрами та портативним програвачем дисків і чимось іншим. Знаєш, у наші дні... Все, що нам потрібно, є у телефоні, але містер Хекет забирає всі телефони в перший день табору, щоб нас не відволікали технології. Технології. Вони дають і забирають. Тож, це щось подібне до того, що ти прагнеш? Радіо в таборі? Ні, типу, діджейство чи музика, щось таке. Так, я маю на увазі, що я люблю музику, але я думаю, що я хочу вивчати квантову фізику. Завжди. Що? Так. Ти справді не схожий на науковця. А, так, я маю на увазі, ти знаєш, не тут. Я, пробач, не можу не спитати, що ти маєш на увазі під «не тут»? Не тут у...
таборі. Я роблю це вдома. А тут я... А тут ти дотепник-самоучка? Ну, це трохи грубо, але... Ні? Гаразд, можливо, я трохи нервував, коли приїхав у незручну соціальну ситуацію, і я трохи компенсував це, зробивши купу жартів. Ти загрався в це? Так, типу, люди начебто насолоджувалися розпусним Діланом. А ти насолоджувався розпусником Діланом? Ні, ну так, знаєш, це було доволі файно. Мені імпонує Ділан Ділан. Ну, приємно познайомитися, Ділан Ділан. Я Райан Райган. Ну, власне кажучи, Райан, який хоче звідси звалити. Так, він класний, він повний глибини і сенсу. І як це, бляха, назвати? Все добре? Все добре. Ого, це схоже на смітник, а? Гаразд, коли я був вважатим, вона майже не працювала. Вона не використовувалася роками, і мені знадобилося дуже багато часу, щоб отримати це місце прибраним, і виглядає так, як є. Так що, вибач, що не відповідає твоїм стандартам. Але я вклав багато ніжності і турботи, добре? Зараз налаштую. Гаразд. Тут є щось, що ми можемо використати. Електроінструменти? Ні. Це містер Ха хотів більше зберегти, тому він, схоже, типу, дозволяє мені тримати станцію на ходу. Уловив. Отже, як далеко вона дістане? Ну, це було розроблено лише для трансляції PS навколо табору для оголошення і до, знаєш, портативні радіостанції та інше. Отже, я думаю, діапазон приблизно миля. Звідки ти взагалі знаєш усе це? Я просто десь вхопив. Мені завжди було трохи важко впоратися з тих технічними речами. Ну, якщо хочеш, я можу показати. Типу майстер-клас? Так, це легко. Як обдурити русню. Я запам'ятаю. Тож, цю штуку треба трохи посилити. Дивись, що в мене є. Пилозбірник? Мало бути підсилювачем сигналу, виглядає не дуже, але варто спробувати. Отже, ми можемо говорити з людьми за допомогою цієї штуки?
Так, ну це не двостороннє радіо. Отже, знаєш, що ми можемо зробити? Це відправити повідомлення, потім перемкнути його на приймач і дивитися, чи хтось щось транслює. Взагалі мало ймовірно, але... Раз, я думаю, що зрозумів. Так. Отже, що мені казати? Просто, типу, нехай це звучить терміново. Гаразд. Привіт! Як там справи? Це... Нам потрібна допомога. І ми вожаті у літньому таборі Хекет Скворі. І тут стався жахливий, нещасний випадок. Справи тут погані. Нам потрібна ваша допомога. Там рій ведмедів. І вони всюди. І ще є ці мисливці, але вони, здається, стріляють у ведмедів, але в нас також. Це недобре. І кілька наших друзів постраждали, і ми відчайдушно потребуємо допомоги. Тож, будь ласка, тут злі ведмеді. Та ми не знаємо, що робити. Тому, будь ласка, прийдіть і врятуйте нас, ОС. Це надзвичайна ситуація. Врятуйте наші життя швидше. Будь ласка, допоможіть нам. Я впорався? Як тобі? Рій ведмедів? Так. Стадо ведмедів. Так, я б сказав, але... О боже. Гаразд, я думаю, я повинен переключити його на приймач і подивитися, чи нам відправляться якісь повідомлення. Так, я буду пильнувати, поки ти будеш робити всі ці технічні штуки. Гаразд, так, звісно. Ось і воно. Я отримав сигнал на радіо, але не відповів. Стоп. Він сказав, куди він чого? Я не знаю, почекай. Двоє самців у радіорубці біля кают. Інші вожачі зникли безвісти. Обдумай це. Прийом. Прийом. От лайно. Вони говорили про нас. Бляха, що за хрінь? Як? Тому що ми щойно сказали їм! По довбаному радіо! Сука! Вони знають, де ми, чувак. Ми не можемо тут лишатися. Лайно. Отже, бляха, лайно. Срай. Ей, давай зберігати спокій, добре? Давай знайдемо Кейтлін і Єджі, гаразд? Ходімо. Чому ти не сказав мені, що там щось є? Я не був впевнений, чувак. Бляха, що то за хуйня була? Та хрін його знає. Райан? Це що, ведмідь? Я не думаю, що ведмеді так стрибають. Що це? Що це там таке? Пиздець! Що? Кеті, Нейбі та Нік, вони йдуть стежкою. О, лайно. Вони йдуть до нас. Ми повинні попередити їх. Типу по гучному зв'язку. Звідси? Так, ми можемо сказати їм сховатись чи щось таке. Так. О, курва, ні! Трясця. Що тут? Тримай кнопку. Кейтлін, заходьте в будівлю зараз. Не йди сюди, біля... О,
Отже ж срань, чувак! Вони пішли. Що тепер? Гаразд, ми можемо щось зробити. Я не знаю. Ти просто тварина, так? Типу, може, ми зможемо її злякати? Ну, так, думаю, якщо воно має слух, як собака, можливо, ми можемо ввімкнути цикл високочастотного звуку і просто оглушити звіра. І я думаю, що це було б болісно, але знаєш... Зроби це. Гаразд. Давай, Ділан, просто зроби це. Давай. Майже. Ей, Ділане, просто вдихни. Я впевнений, що ти зможеш це зробити. Гаразд, так. Ти правий. Там чогось не вистачає. Чого не вистачає? Торба. Воно порвало дріт. Полагодь його. Я прикрию. Зроби це зараз. Давай, швидко. Діла! Чекай, блядь, зараз. Боже, врятуй! Господи! Блядь, боже, що за хрень? Зупини це! Що ти хочеш, щоб я зробив? Що ти хочеш, щоб я зробив? Вона поширює це, треба відрізати! Відріж! Відріж! Лайно! Бляха! Зараз, гаразд! Просто почекай! Бляха! Ти впевнений? Так, бляха, зроби це! Просто, бляха, зроби! Боже! Бляха, як боляче! Дріт, візьми дріт! Що?! Візьми дріт, штучку візьми! Зробив! Відключу його, підключу до штучки. Тисни ось тут. Що мені робити? Що мені робити? Просрали динамік. Спрацювало. Хороша робота, Ділан. О, бляха, моя рука. Гаразд. Просто зачекай. Нащо ти це зробив? Бо ти мені сказав. Це була погана ідея. Бляха. Це безпечно? Я не знаю. Та хрінь зникла. Але ми чули тих мисливців по радіо. Що? Спіймали їхній сигнал рації. Вони знали, що ми тут. Бля, ви відправили повідомлення. Не впевнений, що ще хтось його чув. Чудово. Що за хрінь тут відбувається? Боже!
Ділан, що трапилося? Я в порядку, думаю. Я не... Але це не боляче. Окей, у тебе шок? Бляха, срань господня. Це... зробила ота хрінь? Ні. Ну, начебто як... Кетлін, де твоя пушка? Я втратила її. Один із місцевих хотів привітатися. Якого біса? Вона у нас стріляла? Хто там? Хто це? Наміти за нею? От лайно, Ділан, що це? О, господи! Ах, ти повернувся. Схоже, на одного шкідника у світі стало менше. Давай поглянемо ще раз. Диявол. Немає обмежень. Як тінь вирвана з тілесної форми. Не зволікай. Дій, поки демон не зірвався з ланцюга. Він живе в кожному з нас. Навіть в тих, хто чистий серцем та читає молитви на ніч. Я хочу показати тобі більше. Ти мені дозволиш? Ми витрачаємо стільки часу, дивлячись на майбутнє, що легко забути, що минуле теж має секрети. Варто це пам'ятати. Я знову прощаюся з тобою, але я буду тут і чекатиму на тебе. Музика.